мобільну ТВ. Ми заходимо. Де ми знаходимося? Броварський проспект на виїзді, спільна ТВ, тут якісь... якась пожежа, яка виникла, з чого не зрозуміло. А що стало причиною? Чому загорілося? Без поняття. Ось тут горить. Не добували дещо. Пожежники. Так. То працюють пожежники. Не знаю, що стало причиною загорання. Поки що. А це, я так розумію, готовки були якісь. Загорілось прямо недалеко біля заправочної станції. Так, тобто тут ну, буквально метрів 60-70 заправочна станція. Якщо б це кудись перекинулось, надіюсь, зараз потушить. Але дивись, пожежники дуже швидко приїхали. Кажуть, що десь хвилин за 19. 19 хвилин пожежники їхали, так? Так. А, не дуже швидко. Бачу, що дивись, намагав тушити вогнегасниками. Бачу, вогнегасники. Намагалося тушити. Пацани, від чого загорілося? Пиш попала. Але ну, не знаєте, щоб ніхто підпалював чи щось кидав? Та не хуйо, та ніхто нічого не знає. Так, це з вами спільно ТВ, Володя Карагер, і показуємо на Броварському проспекті біля Вога, на виїзді з Києва горить бутовка. Тут знаходиться СТО і автомийка. Вже приїхали пожежні, гасять. Але горить так чудово, вже потрошки потухає. Хлопці намагалися до того тушити вогнегасниками, але ну, судячи з усього, не допомогло. І ось так його вже тушать, але воно продовжує досить добре горіти. Ті, хто приєднується до нас, доброго вечора, це спільно ТВ, ведемо прямий репортаж з Броварського проспекту. Тут відбулося загорання на одній з СТО, бутовка, тобто такий вагончик. Так, чудово горить, як факел. Що стало причиною загорання, ми зараз запитаємо, можливо, тут люди знають. Доброго вечора. А що стало причиною загорання? Не знаю. Ще не знають, що стало причиною. Ось тут з двох сторін гасять. Цей будиночок. Тобто ось так неочікувано я після відвідин слідчого сьогодні
потрапив в ось такий гарячий момент. Вже потрошки загасає. Доброго вечора, хто приєднується, це Спільно ТВ, Володя Кареар, і ми ведемо прямий репортаж з Брозовського проспекту, майже на виїзді з Києва. Тут на одній з СТО загорівся вагончик. Що стало причиною возгорання, ніхто не знає. Але, ну, вже приїхала пожежна і... Чи це електропровод або електронагрівач був? Так. Вони закінчують гасити вже. Ну що, пішли туди вже? Да. Хлопці вроді справились. Так що ми з тобою тут прямо в епіцентрі подій. Так. Ось чекай, у нас збільшується кількість в'юерів. Хлопці, доброго вечора, хто приєднується з нами? Це Володя Крагер і мій адвокат Толік Башловка. Ми якраз були. Ми якраз їхали від слідчого і ось тут. На виїзді на Броварському проспекті біля ВОГу сталося возгорання вагончику битовки такої. І вже майже нічого не видно, але дивіться в записі це відео. Машини, заправку, щоб да. Зрозуміти, де це знаходиться. Тобто ось пожежна машина. Пожежна машина приїхали, вони трошки кажуть, що довго виїхали. Мені ще здається, що в тебе. О! Так, краще видно вже. Заляпано щось було, ось там останнє вже догорають, вже гасне. Питали хлопців, які тут працюють, вони не знають, чому сталося возгорання. Вони сказали так приватно, що там був обігрівач, електрообігрівач. Тому будьте обережні з електрообігрівачами, ось що відбувається. Зараз вже не видно, те як горіло, але було... Таке чудове пламя, добре, що нікуди не перекинулося, а тільки цей вагончик. Зараз трошки покажу, як закінчують гасити. Ну вже, ну майже нічого не видно, вже тільки йде такий стовп пламя. А нічого вже не видно. Да. Доброго вечора, хто до нас приєднався, вже передивляйтесь в записі це відео. Було возгорання на Броварському проспекті битовки на одній з СТО. Зараз тут такий фонтан влаштували пожежники. Миють автомобілі. То що? Автомобілі миють? Так. Да. Так. Так. Ось такий фонтанчик тут. Із-за того, це було одначе перше друге. Так, да, тобто вони гасили, а вже прорвало почався трубу. Фонтан, так. Да. Ну це не трубу прорвало, це в них з'єднання цих. Зразу видно, що недалеко знаходиться заправка і прямо мийка. Да, доброго вечора тим, хто приєднався. Зараз було, ми ведемо стрім прямий з. Поруч заправкою блоку СТО, автомийка тут на Броварському проспекті на виїзді з Києва. Було возгорання битовки. Вже погасили, я думаю. Початок цього всього дивіться вже в записі. Все, дякуємо. Да. Зараз ось покажемо ще пожежну машину. Випадково ми стали свідками цього возгорання. Так, да, вже все загашено, йде такий величезний білий дим. Гарного вечора, до наступних ефірів.